Начальник Кремінської районної частини МНС полковник Андрій Павлов з гордістю демонструє гостям автопарк служби порятунку. Потужні сучасні машини для гасіння пожеж різної локації. В обласному управлінні цю частину називають зразково-показовою, а її керівник відзначений нагородою за розвиток Луганського регіону. На цей раз приводом для візиту керівництва району, міста і області стала на перший погляд нібито рядова подія. У будівлі Кремінської служби МНС встановлений новий універсальний котел. Але для колектива рятівників це дуже важливо, тому що він в рази поліпшить стан обігріву приміщень і забезпечить економне споживання палива. Люди проводять сутки в цьому приміщенні, сутками день і ночь дежурять. І особливо, коли прийде пожар або чиясь ситуація, і негде согреться, відсюди і болезнь, і неудобство, і нежелання працювати, ну і звісно, відношення до роботи. Ну, коли тепло, їзди обсушитися, їзди обогрітися, приїжджаєш в уютне, тепле приміщення, і настроєння в роботі з'являється. Нове опалювальне обладнання кремінські рятівники отримали в рамках проєкту малих грантів Глобального екологічного фонду програми розвитку ООН. Ця програма малих грантів, вона працює в Україні з 2011 року. І вже більше сотні проєктів таких саме по програмі малих грантів було зреалізовано в Україні. І велика кількість таких проєктів саме в Луганській області. І по одному з таких проєктів, який було зреалізовано громадською організацією «Екамрія», от, і був закуплений такий котел, він польський котел, модератор. І цей котел спільними зусиллями був встановлений саме в цю частину МЧС в Кремінському районі, бо вона така, бачите, зразкова і в області, і в Україні. І так як ця частина має типову будівлю, то сподіваємося, що ми зможемо ще провести в рамках інших проєктів Глобального екологічного фонду, програми малих грантів, зможемо провести ще енергоаудит цієї будівлі і виявимо найслабкіші місця в цій будівлі, і буде тоді вже видно, куди далі рухатись, в якому напрямі, да, що треба далі робити, щоб зробити з цієї типової частини МЧС, зробити зразкову частину, зразкову будівлю, енергоефективну будівлю. Щоб вона була не тільки зразком частини МЧС, але й була зразком енергоефективної будівлі. У подальшому представники екологічного фонду і МНС Луганщини планують продовжити співпрацю, у тому числі по енергоефективності будівель. Бо в умовах військового конфлікту кожна пожежна частина в області є ще й пунктом прийому переміщених осіб. Тож на тепло потребують як співробітники служби МНС, так і переселенці, які знаходять тут тимчасовий притулок.